Вітання усім! З останнього ролику пройшло вже 2 роки. За цей час я встигла поступити у університет. Відмовитись від деяких соцмереж, до прикладу того самого ВК, завести інші, наприклад, Тамблер, та просто продовжила малювати. Бо навчаюсь я на дизайнера, тому і малювання не залишило моє життя. Та скажу, що дана професія креативна, та навчила вже за 2 роки багатьом новим фішкам. Даний персонаж на фоні, якого я малюю, вже приблизно 3 роки від моменту її створення. Та першого відео із нею на даному каналі. Зміни у її зовнішності мінімальні, але це не значить, що вона не розвивалась. Напроти, із зміною в її палітри, змінився та характер, як самої персонажки, так і моїх творінь в цілому. Якщо вам інтересно, що ж відбулось у зміні мого стилю, чи в цілому, то можете заглянути на Tumblr, посилання я оставлю в описі. Я не впевнена, що цей канал продовжить розвиток, чи типу того, бо стимулу як такого у мене немає, як і активності за 2 роки мовчання. Можливо сказати, що я не маю навіть ідей і тями в тому, які мають бути розмовні відео, як це у інших художників. Тому не стану вас відволікати, та насолоджуйтесь спідпаїнтом. Мирного неба вам та всього хорошого. До зустрічі, воронята. Room.
can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. Go give.